Шановні учасники конференції, я думаю, що ми можемо оголосити початок міжнародної наукової конференції історично-культурний феномен Української господарської академії в Подібрадах. І я прошу до слова її ініціатора, її натхненника і найпотужнішу фігуру в нашій конференції Ганну Величко. Дякую за комплімент, але не знаю, чи я була найпотужнішою фігурою, тому що у нас багато потужних фігур. Але важені дами і панове, важені учасниці та гості конференції, дозвольте мені, аби вас іменем співорганізатора таки увітала з днішньої відєцької удалості, яку припоминаємо з те вірочі заложення Української господарської академії в Подібрадах. Видимо, що історія все опакує. І представити перші Чеськословенська Республіка подала помоцну руку українським вєдцям і студентам. І теть поскитує велице учинну і активну підпору і помоць українському народу в бої проти російської агресії. Так що велице дякуємо Чеській Республіці за такову помоць. Дякую таке всім учасникам конференції, які теть з України, які і через всіхні валичні утрапи знайшли час і можливість зучаснитися нашій удалості. А теть передавам слово важеному Church Affairs Велвисланництві України пану Віталії Усатому. Передаю слово поважному тимчасовому повіреному у справах України пану Віталію Усатому. Доброго дня, шановні друзі, шановні учасники конференції. Мене всі чують? Всі. Чудово. Дуже радий всіх бачити. Ще раз всіх вітаю з початком цієї важливої міжнародної конференції і бажаю нам всім плідної роботи. Хочу сказати, що для мене велика честь відкривати сьогоднішню конференцію, про проведення якої ще півроку тому не було ані думки з відомих причин. Тому що Харків перебував під обстрілами російської армії, та кожного дня ми отримували новини про нові руйнування в місті, про понівічене людське життя, про людські жертви. Тоді ніхто з нас не міг повірити, що як тільки українська армія витісніть російських окупантів Харківщини, професори Харківського університету повернуться до питання проведення конференції, присвяченої подіям україно-чеських відносин сторічної давнини. Якщо досі ще хтось сумнівався у незламності українців, то цей факт його точно підтверджує. Сьогодні я насамперед дякую всім українським учасникам конференції, які під обстрілами, без опалення, без світла, під безперервні сигнали тривоги, в укриттях, подекали без води, змогли підготувати свої доповіді про діяльність Української академії в Подібрадах. Сподіваюся, сьогоднішнього світла вистачить для того, аби конференція могла повноцінно відбутись за участі всіх її учасників. 100 років тому більшовицько-російська армія розпочала військову агресію проти української держави, окупувала більшу її частину і на понад 70 років встановила свою окупаційну владу. В еміграції за кордоном, в тому числі і в Чехословаччині, опинились тисячі українців, які до останнього стояли на захисті батьківщини, але без міжнародної підтримки, яку ми, на щастя, маємо сьогодні, не мали шансу на успіх. 100 років тому молода Чехословацька держава надала тисячам українцям прихисток і шанс жити повноцінне життя, навчатись, розвивати свої вміння, працювати та мріяти. Українські емігранти в міжвоєнній Чехословаччині сподівались на швидкий розвиток Союзу і повернення в Україну. Інженери, лісники, агрономи, хіміки, які отримали освіту в Подібрадах, мали стати будівничими нової української держави після деокупації українських територій. На жаль, дочекатися цього моменту їм не судилося. Але такі далекоглядності плани тодішніх викладачів академії ми можемо повчитись, тому що ми є сучасниками. Цивілізаційний рівень кожної країни можна доволі легко визначити за станом її культурних пам'яток. Саме тому у 2017 році Міністерство закордонних справ України започаткувало програму відновлення українських місць пам'яті за кордоном.
Коштом української держави було відреставровано і заплачено за оренду місця на цвинтарі понад 40 могил видатних українців та пам'ятників воякам української галицької армії в Чехії. Серед них, зокрема, колумбарій в Подебрадах, де зберігається прах Євгена Чекаленка, та кілька могил викладачів Української господарської академії. Ми планували завершити всі роботи в Подебрадах цього року, але війна внесла свої корективи. Сподіваюся, що попри війну вдасться знайти фінансування на реставрацію всіх місць української пам'яті в Чехії, віддати належну шану нашим попередникам, які жили Україною і до останнього вірили в її перемогу. Шановні учасники конференції, бажаю вам стабільного струму, продуктивної роботи на секційних засіданнях. Сподіваюся, що наступна конференція відбудеться вже наживо в історичних стінах Подебрадського замку, коли українська армія вижене агресора з території України і ми здобудемо перемогу. Всім дякую за увагу, плідної роботи. Дуже дякуємо за таке побажання і сподіваємось, що наша конференція пройде успішно. А зараз ми передаємо слово директору Інституту східноєвропейських досліджень філософського факультету університету Карлового доктору пану Станіславу Тумісові. Передаю вам слово, уважно, може діти уставу вихідоєвропейських студій філософіцьких факультет Карлове університет пану доктору Станіславу Тумісові. Просимо, пане докторе. Доброго дня. I was said I was told that I should talk in English, so I will talk in English. So, dear colleagues, dear representatives of Ukraine and also the city of Poděbrady. First of all, I would like to thank organizational team for preparation of this great conference, and I am also very, very happy that Institute of Ukrainian or Institute of East European Studies is a part of this organizational team, and also some of our former students and maybe other students. I would like to express my acknowledgement to organizers for preparation of such a big conference. So I was really impressed by the scope of papers and topics. So I believe that this conference will be a great contribution to this important topic. So of course this topic is extremely important, not only for Ukrainian history, but also for Czechoslovak history and history of emigration, which was from the beginning of the Czechoslovak state established in 1918 in the tradition of this new state. And I am very happy that from the beginning of this state, the representatives of the state and even President Masaryk supported Ukrainian emigration in Czechoslovakia, and especially in the sphere of education, because it is something what I'm interested in so much. I would like to remind that it was not only one project of the Czechoslovak state in interwar period, so that there have been also some educational activities in Prague and other places of Czechoslovakia. So I am very happy that it was in the tradition of the Czechoslovak state, and I believe that especially in the context of today times, we can continue in this tradition. So the conference is taking place, of course, in the context of very bad times for Ukraine, especially when the Russian aggression grows stronger against Ukrainian state. So we had yesterday also one conference with our colleagues from Lviv and Kiev, and we are also in contact with other colleagues in other places in Ukraine. So we know how what is the very bad that the situation is very, very bad now in Ukraine after
after Russia grew aggression against Ukraine. So I think this topic is very actual even in today's reality. And I am very happy that also as a representative of the Department of East European Studies, Faculty of Arts and Charles University, can say that university was very active from the beginning of war in the help of people. Especially in this context, I would like to thank Teresa Chlaňová, who organized a lot of help and support within faculty and university, and also the representatives of faculty and university, Charles University, who were very active and interested in this help. And of course, I would like to help also to our students, because their knowledge of Ukrainian language very much helped people at first steps coming here to Prague. So there was a big effort to support Ukrainian people on the part of university. So of course, Department of East European Studies, Charles University, Faculty of Arts want to support also financially and organizationally research and education, which is our work mainly, and of course the cooperation with our colleagues in Ukraine, and also open topics which are now actual for scientific discussion. So I can say, I believe, I can say that Ukraine entered our hearts and minds, and we want to support Ukraine to become more and more part of the Western world, and especially scientific world, because it is our work. So I can say that we do everything what will be in our strength to support you in this process. So thank you. I would like to wish you big success of this conference, and looking forward for results of this conference. I believe maybe that we can find something in that you will write for example some articles and maybe some papers in some journals, so we can read also the results of this conference. So thank you very much, and enjoy your time during conference. Thank you. Dear Dr. Sek, thank you very much as well. And we wish you all the best in your scientific and pedagogical activities, and look forward for future cooperation with your faculty. Thank you. Ми зараз надаємо слово деканові факультету міжнародних економічних відносин і туристичного бізнесу Харківського національного університету Каразіна Валерію Резнікову. Пане Резнікову, будь ласка, ми раді вас заслухати. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні учасники, організатори. Дуже радий взяти участь в такому заході. З одного боку, історія – це історія, з іншого боку, як ми з вами розуміємо, без історії і без минулого неможливе майбутнє. Тому ми маємо аналізувати ті події, які були, особливо це стосується нас, міжнародників, як для студентів, так і для науковців. Тому дуже приємно взяти участь у такому заході. Зі свого боку, я теж підготовив деякі цікаві речі щодо співпраці Каразінського університету з чеською стороною. І хотів би якраз вам розповісти про ці, з одного боку, скромні, з іншого боку, дуже знакові події, які продовжують свою роботу і за сучасний стан. Так, співпраця Харківського національного університету імені Каразіна з посольством Чехії в Україні триває ще понад 100 років. Українською асоціацією україністів, Інститутом східноєвропейських досліджень Карлового університету та громадською організацією «Український меморіал» місто Пардубіце, і можемо мати довготривалі перспективи через
малодосліджений історію перебування на території міжвоєнних Чехословаччини значної частини українських емігрантів, а також учасників і лідерів боротьби за Українську Народну Республіку. В Чехії, подібрати, поховано прах видатного випускника Каразінського університету Євгена Чекаленка. Його зусиллями та інших видатних харків'ян було створено в Чехії низку установ, що стали не тільки науковими, але й культурним осередком для усієї української діаспори, а не тільки тих, хто опинився на території Чехії. Серед них потрібно відзначити Український вільний університет, Український академічний комітет і Українське товариство Ліги націй. Також можна відзначити Українське історико-археологічне товариство, Українське правниче товариство в Чехії, Українську наукову асоціацію в Празі, Українське педагогічне товариство теж в Празі, Музей визвольної боротьби України в столиці, тобто в Празі. Особливої уваги також заслуговує літературна діяльність українських емігрантів цього періоду, яка отримала назву Празької літературної школи. Цього року відзначається 100 років з дня заснування у подібратах Української господарської академії. Академія виховала велику кількість високоосвічених спеціалістів, що згодом працювали в Чехії та в інших країнах Європи. Тобто, як ми з вами бачимо, доволі високий вклад був зроблений в розвиток українсько-чеських відносин, не тільки на сучасному етапі, це те, що в нас з вами, як ото кажуть, на слуху, але ще 100 років тому вже було дуже багато зроблено. До її діяльності причетні такі випускники Харківського університету, як Борис Мартас, член Генерального секретаріату Центральної ради, видатний економіст і лідер кооперативного руху. Сергій Бородаєвський, видатний економіст, який сприяв міжнародній діяльності української держави за часів Павла Скоропадського. Також в ній працювали видатні харків'яни, відвідувачем кафедри хімії уроженець міста Змійов Микола Зайцев. Він учасник першого зимового походу армії УНР Української Народної Республіки, який удостоєний ордену Залізного Хреста за хоробрість. Ректором цієї ж академії певний час був Сергій Тимошенко, губернський комісар Харківщини часів УНР і міністр Української Народної Республіки. Також він є видатним архітектором стилю модерн, що багато працював у Харкові, саме його проєкт покладено в будівлю економічного корпусу Харківського національного Каразінського університету по вулиці Мироносіцькій 1. Але вона постраждала дуже сильно, як ви знаєте, вона була зруйнована 5 березня 2022 року завдяки російській агресії та ударам. Я там був особисто, будівля вщент знищена, залишились тільки фасадні стіни і все. Ну, нічого, відстроїмо, може, ще краще. Як ото кажуть, у нас тут в Харкові вони не дочекаються, не дождуться. Тому ми, якби, дивимося в майбутнє з оптимізмом. Більш того, я ще як фахівець з питань євроінтеграції України скажу, що ми також маємо, скажімо так, позитивне та оптимістичне натхнення в тому, що Україна в найближчому часі буде також приєднається до європейської спільноти, і ми разом будемо будувати Європейський Союз в місті з Україною, з Харковом і з Каразінським університетом. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, пане професоре, за вітальне слово. І будемо сподіватися, що дійсно все відбудуємо і все надолужимо, і перемога буде за нами. Звісно, так має бути. Мабуть, щоб не гаяти час, ми перейдемо тепер до доповіді на пленарному засіданні. І перша доповідь буде моя. Я розкажу про історію заснування, етапи розвитку та взагалі результати діяльності Академії Української господарської. Ще раз доброго дня усім, хто підключився.
Я дуже рада вас вітати від імені громадської організації «Український меморіал», яка займається пошуком українських поховань у Чеській Республіці та близькому закордоні і діє у місті Пардубице в серці Чеської Республіки. Також вам шле вітання наша патріотична пардубіцька громада, яка багато зараз робить для підтримки України та українців, особливо українців, які опинилися на території Чехії після початку війни. Минулого року в Чехії широко відзначалося сторіччя «Руське помоцне акції», тобто «Руської допомогової акції», завдяки якій молода Чехословацька республіка 20-х років 20-го століття перетворилася на провідний всеслов'янський центр Європи. Вона уможливила народження Української господарської академії в Подібрадах, оскільки в широкому своєму розумінні була покликана надавати різнобічну матеріальну підтримку емігрантам колишньої Російської імперії. За батьків-розробників цієї гуманітарної акції вважають, звісно, президента Томаша Гарріга Масаріка, міністра закордонних справ Едварда Бенеша, а також прем'єр-міністра молодої Чехословацької республіки Карла Кшамажа. Вклад, звісно, цих людей безсумнівний, але поряд з ними мені хочеться згадати про людину, яка стала не лише найактивнішим діячем допомогової акції, оскільки вона безпосередньо її розробляла і потім очолила як голова спеціальної міжміністерської комісії. Завдяки цій людині ця допомогова акція завжди у бік української еміграції більш ніж приязно. Йдеться про повноважного заступника міністра закордонних справ доктора Вацлава Гірсу. Ця людина належала до найближчого кола соратників президента Масарика. Як бачимо з його біографії, він походив з родини волинських чехів, здобув медичну освіту в Празі, а потім повернувся і до 45 років працював лікарем в Україні. Зокрема, в 17-му році він був зав хірургічного відділення Земської київської лікарні. Як бачимо з його біографії, ця людина прекрасно знала реалії і Російської імперії, бачила початки Української Народної Республіки, а потім стала у витоків зародження молодої Чехословацької республіки. Можна сказати, що саме Вацлав Гірса став хрещеним батьком Української господарської академії, оскільки за спогадами Бориса Мартоса, саме він порадив Микитові Шаповалу, як голові Українського громадського комітету, розширити відкриті у 1021 році кооперативні курси при Українському громадському комітеті в Празі і розвинути їх в освітній заклад із трирічним курсом навчання, подібно до структури Руського інституту сільськохазяйственної кооперації в Празі, який діяв з 1920 року. Це розширення мало залучити якомога більшу кількість української емігрантської молоді отримувати вищу освіту, а головно – допомогти вирішити звернення Бориса Іваницького, голови спілки українських техніків сільського господарства у Тарнові, адресоване Микиті Шаповалові з проханням зарадити численним українським лісівникам та агрономам, воякам армії УНР, які опинилися у польських таборах для інтернованих і дуже там поневірялися. Ця ідея дуже привабила Український громадський комітет, і вже 17 січня 2022 року вони створюють спеціальну організаційну комісію для розробки концепції вищого навчального закладу, до складу якого цієї комісії увійшли шановні діячі, фото яких ви бачите вгорі і посередині на слайді. Подальша делегація комісії у складі Микити Шаповала, Бориса Матюшенка, Олександра Мацюка та Володимира Старосольського у президента Масарика 27 лютого 2022 року знову ж таки організована Вацлавом Гірсою
підтвердила прихильне ставлення до ідеї створення Українського сільськогосподарського інституту. Така була перша робоча назва Української господарської академії. Підтримала цю ідею з боку президента Масарика і дала можливість познайомитися з організацією подібних закладів освіти у Чехословаччині за люб'язного сприяння Міністерства сільського господарства ЧСР. І вже 19 квітня Українська організаційна комісія УГК подала на схвалення Міністерству закордонних справ та Міністерству сільського господарства ЧСР проєкт навчального закладу із трирічною програмою студій і назвою Українська господарська академія в ЧСР. Особливістю функціонування та майбутньої Української академії було те, що до початку 28-го року її фінансуванням та економічною діяльністю опікувалось Міністерство закордонних справ, а з 28-го УГА повністю почала підпорядковуватися Міністерству сільського господарства. А щодо фінансовим питаннями до 28-го року займалось Міністерство закордонних справ, а от плани навчання, схвалення лекторів, набір студентів підпорядковувалось Міністерству сільського господарства. А потім після 28-го року все перейшло до Міністерства сільського господарства. У квітні 22-го року на запрошення організаційної комісії УГК з Польщі до Праги приїхали перші науковці зі спілки українських техніків сільського господарства. Це професор Іван Шовгенів, внизу ви його бачите, доцент Родіон Шеремтинський, на жаль, не знайшла фотографію, та лектор-інженер Борис Іваницький, також ви його бачите на нижньому ряді. Посередині. І вже 28 квітня відбуваються установчі збори професорської ради УГА у складі 4 запрошених професорів УВУ. Так, це Володимир Старосольський, Федір Щербина, доценти Борис Матюшенко і Олександр Мицюк та 3 вищезгаданих новоприбулих вчених з Польщі. За статутом академія могла розпочати свою діяльність за наявності 7 професорів. Деякі члени зборів ще не мали цього звання, тому було вирішено визнати професорами всіх і обрати ректором Української господарської академії Івана Шовгенєва, проректором Бориса Іваницького, а секретарем Родіона Шереметинського. Датою заснування Української господарської академії вважається 16 травня 1922 року, коли Міністерство хліборобства, саме так в Українській академії Міністерства сільського господарства ЧСР, своїм декретом задовольнило прохання Українського громадського комітету в Празі заснувати, цитую з документа, Українську господарську академію як приватного сільськогосподарського інституту з високошкільною організацією. У документі також зазначалося, що тимчасовим осідком академії мають стати подібради. Вірогідно, що на обрання назви академія вплинула і культурна традиція, бо для українців властиві академії Острозька академія, Києво-Могилянська, про що також згадує Борис Мартос. Хоча прагматика назви на чехословацьких теренах створювала, можливо, небажаний ефект у розумінні УГА як вищої технічної школи, тому що господарськими академіями за Австро-Угорщини називалися сільськогосподарські технікуми. А також статус отриманої приватної вищої школи спричинив у майбутньому її випускникам великі проблеми із визнанням отриманої освіти, оскільки для роботи в ЧСР дипломи УГА потрібно було ще додатково нострифікувати. Але це вже сталося в 30-х роках, і цю проблему вирішували випускники, як вони називалися, абсольвенти академії. Але давайте повернемося на початок травня 22-го року до подібрат, цього невеликого курортного містечка, яке тільки-но стало популярним завдяки нововідкритим мінеральним джерелам. Тоді сюди почали прибувати викладачі академії, на плечі яких лягла нелегка справа.
академію з розгалудженою структурою трьох відділів – агрономічно-лісового, інженерного та економічно-кооперативного – потрібно було створювати з нічого та ще й на чужині. Однак величезне бажання працювати на культурно-освітній ниві для блага України навіть у такий незвичний спосіб, оперте на фінансову підтримку уряду ЧСР та дієве співробітництво з боку місцевого населення допомогли Українській академії розгорнути свою діяльність широко-далеко. І так уже в перший рік свого існування академія знайшла під свої установи 27 приміщень і змогла розмістити по місту близько 400 осіб штатних працівників та студентів. Плідна діяльність, ось на слайді бачите розгалуджену структуру трьох відділів. Плідна діяльність Української господарської академії привернула до чеської влади і надала їй ще більшої ваги, коли у 23-му році навесні до Подібрат приїхав президент Масарик. Ось ви бачите на слайді це історичне фото. І привітав професорів та студентів академії у першому осідку академії в Подібрадах. Біля колишнього готелю «Украли їжі» готель, це зараз готель «Лібенський». Уже у 23-му році цей готель був, звісно, затісний для академії, і, можливо, після цього візиту академії дали нове приміщення, а саме замок «Їжі» з Подібрат, який став офіційною адресою УГА. Рівнобіжно з пошуком та прийомом викладацького складу у 22-23 роках відбувався активний набір студентів. Ця справа була порівняно легкою, тому що від бажаючих навчатися у рідній школі та ще рідною мовою і отримувати стипендію від чехословацького уряду не було відбою. Так, наприклад, Микола Галаган навесні влітку 22-го року зареєстрував близько 656 заяв від вступників, а від абітурієнтів, які бажали там навчатися. З-за того, що дуже велика кількість була абітурієнтів, то Українська господарська академія розробила навіть спеціальну комісію прийомну, яку очолив незмінний секретар Олексій Козловський. І керуючись пропозицією першого проректора УГА, професора Іваницького, майбутніх студентів відбирали на основі наступних критеріїв. Це наявність документа про середню або незакінчену вищу освіту, неодружені особи до 32 років, або якщо одружені, то друга половинка, якщо могла також навчатися в Українській академії, і особистий вклад розцінювався в боротьбу за незалежність України. Перевагу надавали колишнім військовикам армії УНР. Прикметно, що у 24-му році Українська господарська академія перейшла на новий організаційний статут у зв'язку зі зміною трирічної програми на чотирічну. Тобто від 22-го по 24-й рік можна сказати, що академія була у процесі свого становлення. Далі, з 25 по 28 рік, цей період можна вважати часом найбільшого розквіту української політехніки, оскільки плідно працювали три факультети з розгалудженою системою кафедр і семінарів на кожному із семи відділів академії. Найгучнішу діяльність розвинуло більше 50 організацій, які діяли при академії. Саме тоді академія займала 80 помешкань, які були розсипані по всьому місту. І варто зазначити, що саме в ці роки чисельність професури та студентів української політехніки сягала більше тисячі чоловік. Академія активно писала українські підручники, устатковувала свої кабінети, як бачимо на слайдах, створювала матеріально-технічну базу, брала участь у різних
тематичних, освітянських та заходах, сільськогосподарських виставках місцевого та світового рівнів, у численних наукових, культурно-мистецьких заходів. І головне, вона випускала інженерів новітнього типу, національно свідомих. Ось так, бачимо, виглядав диплом Української господарської академії, а ось статистичні дані по її випускниках. Але, на жаль, все гарне колись закінчується, хоча, думаю, що воно не закінчилося, воно перейшло на інший рівень, але закінчилася руська допомогова акція, почала згортатися у 27-му році, а тому її закінчення, звісно, позначилось і на діяльності Української господарської академії, тому що вже з січня 28-го року УГА перейшла під повне підпорядкування Міністерства сільського господарства ЧСР, яке досить несподівано влітку 28-го року повідомило про припинення вже оголошеного набору студентів до академії і поступове згортання її діяльності. Це отримало великий розголос серед українських абітурієнтів Польщі та Підкарпатської України. І вже восени того ж року на підтримку академії активно піднялися такі потужні громадські діячі, як митрополит Андрей Шептицький, президент Андрій Лівицький, український Мусеймі Дмитро Левицький, Володимир Децикевич, Дмитро Палієв та інші з проханнями зберегти УГА, допоки не відкриється можливість її перенесення в Малу Польщу чи на Волинь. Не залишились також осторонь і чеські шанувальники академії, зокрема Подібрацька мерія, яка дуже активно боролася за те, щоб академія залишилася в Подібрадах, оскільки вона дуже впливала не тільки на суспільне, культурне життя міста, але і давала гарний прибуток. І, можливо, активний громадський захист УГА дав свої результати, тому що фінансування академії головної її стипендіатів, професорського складу студентів здійснювалось до кінця 31-го року, хоча і без права набору нових слухачів. І коли міністерство хліборобства виголосило в 31-му році остаточну постанову про припинення фінансування стипендій і викладацької платні, професорська рада УГА зважилася на останній крок – закликати українське світове українство підтримати фінансування української політехніки в Подібрадах своїм коштом. За ідеєю професора Гольдельмана – На ювілейному 100-му засіданні професорської ради 16 травня 31-го року було створено спеціальний орган Товариства прихильників УГА в ЧСР. І головною діяльністю цього органу було матеріальне утримання академії. Вони придумали такий спосіб допомогти академії. За підрахунками, ціна скромного існування УГА вираховувалась сумою 1 мільйон чехословацьких крон. Це десь приблизно 33 тисячі американських доларів на той час. І вони порахували, що якщо набрати 3500 членів ТПУГА, цих товариства-прихильників, кожен із яких би спричинився внеском щорічним у розмірі 10 доларів, то Подібрацьку політехніку можна було б зарятувати. Незважаючи на те, що українська діаспора як у Європі, так і за океаном активно відгукнулася на цей заклик, але існуюча на той час світова економічна криза не дозволила зібрати потрібну суму і поставила під сумнів можливого безперебійного фінансування УГА у майбутньому. І тому на засіданні ТПУГА 4 січня 1932 року було прийнято історичне рішення трансформувати УГА в Український технічно-господарський інститут позаочного кореспондаційного навчання. У ТГІ.
І про це було офіційно повідомлено 16 травня 32-го року на святкуванні 10-річчя УГА, на які було офіційно запрошено дуже багато гостей із українських емігрантських кіл і чеських кіл, а також і більш широкої міжнародної сполечності. Урочистості почалися, як бачимо на першій фотографії на горі, співом традиційного «Гаудеамус ігітур» у мистецькому виконанні хору професорів і студентів під орудою пані доцентки Щуровської-Росіневич. Ректор Борис Іваницький відкрив святочні збори і у своїй промові підбив підсумки величезної діяльності Української господарської академії, яку я трошечки процитую, тому що це дійсно оцінка десятилітньої великої активності цієї інституції. Протягом 10 років при 59 катедрах в академії працювало 118 осіб лекторського персоналу. При ній науково і фахово удосконалювались 40 стипендіатів, переважно з інженерів-абсольвентів академії. Академію абсолвували понад 500 інженерів. Вона видала 3 великих томи наукових записок, більше 2000 аркушів літографованих підручників, а її лекторський персонал видрукував за цей час коло 700 окремих праць. При академії повстало кілька десятків діяльних товариств наукового, культурного, громадського, професійного і спортового характеру. Вона впорядкувала цілу низку вистав своїх праць у Празі та Подібрадах, за які здобула декілька визначень. Кабінети академії заповнені мапами, таблицями і збірками та мають необхідні пристрої. В її бібліотеці міститься 30 тисяч книжок. Ну і крім підбиття таких славних підсумків роботи академії, це святкування 10-літнього ювілею стало прекрасною піар-кампанією для новопосталих товариства прихильників УГА і Українського технічно-господарського інституту позаочного кореспонденційного навчання. І можна сказати, що у ТГІ почав, як наступник УГА в Подібрадах, почав діяти з 12 листопада 32-го року. Тобто цій плідній установі вже виповнилося 90 років, також ювілей, з яким я вас також сьогодні вітаю. І протягом 13-річного чехословацького періоду у ТГІ навчалося в Чехословаччині 8020 студентів-заочників. І на слайді цьому ви бачите віхи розвитку і діяльності цієї вищої школи. Якраз ця дистанційна форма навчання і фінансова незалежність у ТГІ коштом слухачів та товариства прихильників УГА стали головними чинниками успішної і тривалої діяльності цієї установи. І повернемося в наш час до Подібрад. Зараз про діяльність Української господарської академії в Подібрадах нагадують 18 об'єктів української пам'яті. Я так їх технічно називаю, тому що вони всі описані в нашому електронному каталозі «Укрмеморіал». І от ви бачите, у 16-му році було відкрито меморіальну дошку Української господарської академії на замку, отут, де наші хлопці, от тут трошечки вліво вона знаходиться, а там, де вони сфотографовані, це улюблене місце фотографування і професорського складу, і випускників УГА. Тобто, бачите випускників сфотографованих у 30-х роках, і це 2010-й, здається, рік. Також про Українську господарську академію
сліди з Української господарської академії ви можете знайти на цвинтарі Клук по Дібрацькому, там, де знаходяться поховання українських професорів та студентів. Зокрема, бачите тут український колумбарій, де поховано 16 професорів Української господарської академії. Якраз це в 19-му році, коли фотографія зроблена, де стоїть Євген Петрович Перебиніс, колишній посол України в Чеській Республіці, тепер заступник міністра закордонних справ, і він відкриває реставрований колумбарій. Ось бачите фотографію 2010 року стан і як гарно його було впорядковано. Всі ці відомості можна побачити у нас на сайті, всі ці місця описані у статтях, там короткий опис, статус кожного поховання або описання історії, наприклад, з меморіальними дошками. І також геолокація там дана, так що ви завжди можете це все подивитися, плануючи поїздку до Подібрат, і ви можете використати наш сайт. І треба підкреслити, що великий заряд енергії, позначений на праці Української господарської академії в Чехословацькій Республіці, яка офірувалася науці, техніці, культурі майбутньої вільної України, не втрачає своєї сили і актуальності у наш час. І цей творчий заряд здатний передати свій конструктивний імпульс нашій сучасній незалежній державі, особливо у такий складний для неї період, як зараз. Дуже дякую вам за увагу і буду рада запитанням, якщо такі маєте. Просимо запитання до пані Ганни. У мене є запитання, якщо можна. Я би хотіла запитати про, власне, назву цієї допомогової акції Чехословацької держави, тому що ви її називаєте «Руська», і мені здається, що, мабуть, що так вона і задумувалась, але чеською мовою це звучить як «Руська акція», і багато хто сприймає як «Російську». Чи це тільки мені так здається, власне, чи можете ви якось прокоментувати, як саме вона трактується, наприклад, чеськими дослідниками, як руська чи як російська? Чеськими дослідниками. Ви знаєте, в чеській мові немає розрізнення російська і руська, так? Вони у них залишились старослов'янський заклад, так? Тобто руська. І саме на цьому старослов'янському закладі, я його використала також для руська, тому що багато зараз дослідників із Росії її люблять перекладати як російська допомогова акція. Але вона була спрямована на підтримку всіх народів колишньої Російської імперії. І тому, зважаючи і сучасну ситуацію, і та агресія, яку зараз Україна заживає від цієї Російської імперії, взагалі Росії зараз, то я вважаю, що можна нам залишитися на такому перекладі, як «Руська допомогова акція». І не позначати її як російська. Тому що для всіх народів ця акція підтримувала і грузинську меншину, меншину в Чехословацькій Республіці, і українців, і росіян, і арменів. Так що вона була для всіх народів. Тому я вважаю, що краще залишитись на руському. А можна це якось чеською мовою передавати, чи там просто це треба робити якісь коментарі? Там це неможливо. Я думаю, в чеській мові вона залишається, якби що це не тільки для Росії.
ця акція, що вона була, вона просто дійсно була розрекламована більше як для допомоги. Ну, фактично, це зараз ми дуже такі копаємо великий пласт. От, але знаєте, для чехів часто і українці сприймалися як руські, да? Як руський народ. Тобто вони не розрізняли росіян, українців і інші народи. Для них це все було руський народ з Російської імперії, взагалі з Радянського Союзу колишнього. Вони не розділяли, що це українці, росіяни і інші народи. Тобто це звідтіля. Ну, а тепер вони самі відчувають, що, мабуть, треба щось робити, якийсь злам у свідомості і якби ідентифікувати правильно, да, українців українцями, грузинів грузинами, а росіян росіянами. Так що я думаю, що це буде на часі. І це буде великий злом також і в чеській суспільній свідомості. Дякую. Дякую. Чи є ще запитання до пані Ганни? Пані Ганно, дозвольте. Дівчинко. Ви сказали про те, що шукаєте поховання українські в Чехії і в інших країнах. А про які країни йдеться? Ми трошки займалися, тобто нам надсилали поховання. Це і в Західній Німеччині, у Польщі у нас є геолокації. Ми там якби загалом не досліджували, але у нас були люди, які просто надсилали нам інформацію. Наприклад, у Роттердамі у нас є могила. Господі, в Роттердамі, потім в Західній Німеччині, в Польщі, зараз згадаю. Тобто десь, де була можливість нам відвідати, ми це описували і ставили в нашу базу даних, або від наших дописачів, якщо була така інформація. Але ну, найближче до Чехії, якби країни-сусіди найближчі до Чехії. Тобто це Польща, Німеччина, трошечки там, ну, Голландія, тобто такі країни. А хотілося б, звісно, якось ну, більше досліджувати, ну, можливо, будемо мати змогу і розширимо свої пошуки. Дякую. Я чому запитав, бо я буду говорити про меморіалізацію, зокрема, чеських адрес в Україні, ті, які пов'язані з видатними постатями і, на жаль, не поціновані належним чином. І ця інформація, про яку от ви сказали, то, як на мене, ну, запитання, з якою метою збирається інформація? Для того, щоб передати, наприклад, нашим урядникам, які в тих країнах мають, зокрема, дипломатичні посади, для того, щоб вони приділили цьому увагу. Ми свого часу, я про це, може, трошки потім буду говорити, про це більше, ми свого часу заініціювали створення альманаху, альбому визначені постаті закордонного українства. Було створено це на початку 2000-х років. Раду редакційну, до якої війшли вже покійні Богдан Гаврилишин, Іван Драч, Іван Дзюба, ну і інші достойники. Це для того, щоб українською і англійською мовами світу подавати інформацію, або подати інформацію про визначених українців, які за кордоном і про них і не знали, і про українців, але в такий спосіб підняти Україну, ну, підняти образно кажучи Україну, тоді Богдан Гаврилишин в розмові сказав, не шануватимемо себе самі, то й інші нас не поважатимуть. Uh-huh. Я, як кажуть, тут не додати, не відняти. І це для того, щоб ми, очевидно, показували, заявляли світу про те, що ми не лише з простягнутою рукою ходимо, а багато наших людей, які можуть через свою скромність, той же Горбачевський Іван і інші, той же Полюй, наприклад, не заявляли про себе, а от ми зараз, ті так звані вдячні нащадки, хочемо прийняти стім, ну і поставити все на свої місця, розставити. Дякую, не буду займати час, я матиму можливість поговорити. Дякую вам. Дякую, пане Ігоровичу. Чи є ще запитання до пани Ганни? І якщо запитань нема, то до слова ми радо запрошуємо докторку історичних наук, професорку, представницю двох дуже поважних інституцій, Інституту історії України НАН України і Варшавського університету, Ірину Матяш. Прошу вас до слова.
Добрий день, шановні колеги. Я насамперед хочу подякувати за запрошення на цю надзвичайно важливу конференцію, і, зокрема, пані Наталі Аксьоновій за таку дуже приємну комунікацію і неакадемічність у тому спілкуванні. Очевидно, що зараз є надзвичайно важливим саме цей підхід. У тому поважному гроні учасників конференції, яким організаторам вдалося сьогодні зібрати, очевидно, немає сенсу говорити детально про діяльність надзвичайної дипломатичної місії Української Народної Республіки в Чехословаччині чи якісь біографії дипломатів, оскільки йдеться про те, що ми всі займаємося практично однією справою. І, можливо, місія цієї конференції якраз об'єднати оці всі наші зусилля, бо пані Ганна щойно говорила про меморіал. Пан Ігор згадував, що він займається, і ми добре знайомі, і знаємо про діяльність один одного пошуками українців. Я дозволю собі лише одне застереження перед тим, як ми поговоримо про мій напрямок, що так, українці часто себе не ідентифікували українцями, але ідентифікували свідомо. Свідомо не ідентифікували через якісь зовнішні чи внутрішні чинники. І тому наше завдання як науковців зараз полягає в тому, щоб обґрунтувати, чому це не відбувалося, і довести, що це справді були українці, які вболівали за свою державу. Я хотіла сьогодні поговорити про місця пам'яті української дипломатії в Чехії, як проблему маркування місць пам'яті України за кордоном і завдання публічної дипломатії. Я попрошу наступний слайд. В 2016 році ми створили наукове товариство історії дипломатії та міжнародних відносин, і фактично один із статутних напрямів діяльності нашого товариства є маркування місць пам'яті у різних країнах, саме дипломатії, і в тому числі іноземної дипломатії в Україні. Мені часто питали, до речі, чому ми допомагаємо і вболіваємо за те, щоб у Києві були монтовані меморіальні дошки на згадку про діяльність іноземних дипломатичних представництв. Відповідь дуже проста. Ми доводимо, що Україна мала контакти 100 років тому з іноземними державами, що Україна була саме у колі міжнародних відносин. І це є важливо, тому що росіяни зараз, це боротьба з фейками, якраз заперечують діяльність України на міжнародній арені в той час. Наукове товариство створене із метою популяризації історії дипломатії, маркування місць пам'яті, допомоги молодим дослідникам у вивченні різних напрямів дипломатичної історії. І впродовж цього часу ми провели до початку військової, відкритої, широкомасштабної агресії росіян наукові конференції про двосторонні міжнародні відносини і демонстрацію таких виставок і встановлення меморіальних дошок у 18 країнах. Ми говоримо про Українську господарську академію не лише як про навчальний заклад для українців за межами України, але як осередок роботи українських дипломатів. Якщо ви переглянете список викладачів Української господарської академії, то 60-70% з них були колишніми дипломатами. Повертатися, очевидно, в Україну вони не могли, і це ще одне питання, яке варто досліджувати, причини заснування цих наукових і навчальних закладів за межами України. Ми говоримо про те, що маркування місць пам'яті сьогодні – це протистояння фейкам. Маркування місць пам'яті – це елемент публічної дипломатії. Попрошу наступний слайд. Як відомо, у 25 березня 2020
21-го року була ухвалена стратегія публічної дипломатії Міністерства закордонних справ України до 2025 року. Якщо комусь цікаво, там є посилання на текст стратегії, варто ознайомитися з ним детальніше. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба завжди наголошує на тому, що публічна дипломатія – це невід'ємна частина стратегічних комунікацій держави. Так, за цим напрямом стоїть не лише могутня когорта дипломатів, за цим напрямом стоять і представники громадськості. Держава комунікує з громадськістю інших країн, але і через посередництво представників громадських організацій. Попрошу наступний слайд. Мета полягає у формуванні позитивного іміджу України в світі. Власне, якщо ви переглянете стратегії публічної дипломатії, чи взагалі публікації про публічну дипломатію у різних країнах, то мета фактично одна. Але не є сталими напрями публічної дипломатії. В різних країнах вони трактуються по-іншому, але, знову ж таки, повертаючись до цитати Дмитра Кулеби, я наголошую на тому, що цільове призначення стратегії публічної дипломатії, виписане у цьому документі, як апарат МЗС, інститут український, закордонні дипломатичні установи, це не є обмеження діяльності у полі публічної дипломатії. Я заохочую всіх суб'єктів публічної дипломатії долучатися до імплементації стратегії та формування позитивного іміджу України у світі, адже тільки спільними зусиллями ми досягнемо нашої мети. Я підтверджую це на діяльності Наукового товариства історії дипломатії та міжнародних відносин, оскільки всі діяльність наша в кожній країні дуже тісно пов'язана із діяльністю закордонних дипломатичних установ. І з того досвіду, який ми маємо із спілкування впродовж ось уже 6 років, я мушу сказати, що найактивніше у цьому напрямі діє посольство України у Чехії. І насамперед, можливо, такому дуже харизматичному послу, як пане Євгено Перебийносу вже говорили сьогодні, що нині це міністр закордонних справ. Попрошу далі. В українській стратегії... Далі. Напрями публічної дипломатії в стратегії визначені як науково-освітня, і ми сьогодні говоримо про наші завдання, бо ми є певною мірою учасниками цього процесу, цього напряму науково-освітньої частини напряму публічної дипломатії, економічна дипломатія, культурна дипломатія, експертна, кулінарна, цифрова і спортивна. Як я вже сказала, не є сталими і фактично це підсумок діяльності команди українських науковців і дипломатів над підготовкою стратегії і, власне, розвитку оцих контактів державних і громадських організацій із громадськістю інших країн, які сформувалися у такий напрям. Попрошу далі. А от, наприклад, у публічній дипломатії Польщі виокремлено економічну, культурну, історичну, співробітництво, розвитку, східне партнерство і спортивну дипломатію. Я тут хочу зосередити увагу лише на одному – на історичній дипломатії. Очевидно, увага польського суспільства і польської держави до історії сформувалася у такі спеціальні історичні контакти. І очевидний вплив Росії, її пропаганди на те, щоб стравлювати народи, на те, щоб висувати складні питання і фактично перешкоджати їхньому розв'язанню. Попрошу далі. Я вже говорила, можна далі слайд? Я вже говорила про те, що... Ні, будь ласка, поверніться, дуже цікаве те, що у нас за спиною. Я говорила... Наступний, будь ласка. Так,
Дякую. Я вже говорила про те, що маркування місць пам'яті української дипломатії є напрямом діяльності товариства. І у мене за спиною будинок, в якому розташовую, у нас, вибачте, на фото, будинок, в якому розташовувалося дипломатичне представництво українське у Болгарії, у Софії. Там розташована дошка з ініціативи дипломатичного уже нашого посольства України у Софії. І ми бачимо, який будинок. Тобто це теж є проблема у маркуванні місць пам'яті. Добре, ми маємо меморіальну дошку, ми маємо нагадування про те, що тут розташовувалося представництво. Але постійна боротьба йде за те, щоб тих написів не було на стіні. І відповідно, ми то робимо для того, щоб знали, що тут розташовувалися наші дипломатичні представництва. Попрошу далі. Підсумком року роботи над великою темою маркування місць пам'яті було підготовка посібника «Публічна дипломатія». І якщо цікаво, я заохочую всіх до скачування цього посібника. Ми абсолютно відкриті до використання цього посібника. Я його закінчила англійську версію 23 лютого редагування 2022 року. Ми встигли видати лише українську версію. Вона є на сайті нашого товариства і вона є відповідно в англійській версії, але не видана ще в книжковій. По можливості ми передаємо до навчальних закладів це видання. Попрошу далі. Чому я про нього говорю? Тому що цілий розділ присвячено саме діяльності нашого посольства України у Чехії. Його автором є пан Євген Перебиніс. І дуже гарну цитату можна зараз використати для того, щоб довести, що наша діяльність є публічною дипломацією. Євген Перебиніс пише про те, що він впевнений, що цей напрям роботи, яким займається по вшануванню пам'яті дипломатів посольство і громадськість, є напрямом публічної дипломатії. Адже доглянуті місця пам'яті – це прерогатива розвинених культурних спільнот, які дбають про свою історичну пам'ять. Щороку повз ці місця пам'яті проходять тисячі людей, і вони точно зауважують жовто-блакитні квіти біля нагробки і їх доглянутого стану. В тому є зараз наше завдання. У істориків свій фронт. Ми не воюємо зі зброєю, але наша зброя – це наші дослідження. Будь ласка, попрошу далі. І наші наступні видання, про яке би я хотіла сказати і теж заохотити до користування цим виданням. Воно має, на жаль, теж тільки електронну версію. Не встигли ми видати це видання, бо планували видання в 2022 році. І воно підготовлено в грудні 2021 року, фактично в січні вийшло за кілька днів до початку вторгнення рашистів. Це місця пам'яті української дипломатії, вона отримала вже оцінку високу, і я від того щаслива, в різних країнах. За бажання ви можете скористатися електронною версією. Я буду вдячна, якщо у вас будуть пропозиції про доповнення, тому що ми працюємо далі. Очевидно, що там не є всі місця пам'яті, але і наші дослідження, і дослідження наших партнерів враховані у цьому виданні, яке підготовлено нашим товариством, Міністерством закордонних справ, Інститутом історії України Національної академії наук України. Попрошу далі. І ми почали не випадково, говорячи про місця пам'яті української дипломатії у Чехії, із
меморіальної дошки Михайлу Грушевському, оскільки багато моментів пов'язують Михайла Грушевського із діяльністю дипломатичної місії, фактично його діяльність є діяльністю дипломатичною. Багато років тому ми відвідували і Подібради, і місця пам'яті в Чехії ще під час моєї роботи в Державній архівній службі, тоді Державному комітеті архівів України. До речі, Владислав Берковський сьогодні очолює Український культурний фонд і є іменинником. Дозвольте вітання адресувати йому із його родинами, із його діяльністю такою активною українською. І фактично дошка, меморіальна дошка Михайлу Грушевському пов'язана із другим приїздом родини Грушевських до Праги. І вони там не так довго перебували в 20-му році. Ну і от надзвичайно важливою була саме вшанування місця пам'яті, маркування цього місця пам'яті меморіальною дошкою, яку тепер знають всі. І другий момент, який як публічна дипломатія працює, це не просто дошка, але і відзначення, і дати народження, і важливих дат. І оце маркування українськими символами – це теж зараз надзвичайно важливо. Друга така друге важливе місце пов'язане із діяльністю надзвичайної дипломатичної місії Української Народної Республіки в Чехії. Попрошу наступний слайд. Всі, впевнена, що нині присутні на конференції, знають, хто її очолював і, власне, чим займалася надзвичайна дипломатична місія. Вона створена як більшість місій під час приходу до влади директорії у січні 19-го року, ще до вторгнення більшовиків у Київ, і встигла виїхати до місця призначення в січні. Але, мені здається, надзвичайно символічними зараз є слова Максима Славінського, її очільника місії. Головним моїм обов'язком було здобути визнання Чехословацького уряду Української Народної Республіки і директорії, як її Верховної Ради за кордоном в Чехословаччині тоді. Геть від Москви, від всякої Москви, червоної і білої, подалі від режиму царського, більшовицького і демократичного, від всякої імперської єдності зовнішньої і внутрішньої. Геть від Москви взагалі. Думайтеся, наскільки вони звучать символічно, ці слова, і ми пам'ятаємо, що вони повторювалися і у наших сучасних політиків у їхніх виступах. Попрошу наступний момент. Важливим, очевидно, коли ми говоримо про маркування місць пам'яті і говорити про такі контрапункти діяльності цієї місії і, мабуть, що започаткування цієї брошури «Пізнаємо Україною» було надзвичайно важливо, надзвичайно сучасно зараз. І ми мусимо розповідати ширше і більше про Україну як країну, яка варта уваги, як країну, яка уміє продукувати культурні цінності, яка плекає свою історію. І в цій серії брошур першою була саме брошура Михайла Сергійовича Грушевського, видана в Києві українською мовою. Тут вона була перекладена чеською, Україна і Росія. Знову ж таки, це вічна наша проблема і вічні сусіди-вороги, і Львів як серце Західної України. Я не можу не пишатися діяльністю наших дипломатів, оскільки минулого року, попрошу далі, тут не було нашої допомоги, бо багато дошок, які відкривалися, були саме з історичним обґрунтуванням Наукового товариства історії дипломатії та міжнародних відносин. В цій ситуації, ні, ми не долучалися до відкриття дошки, але я дозволю собі використати це фото, оскільки маркування присутності надзвичайної дипломатичної місії УНР у Чехословаччині –
то дуже важливий був дипломатичний крок і крок саме публічної дипломатії. Тут була Україна. Україна, її представництво дипломатичне було встановлено в 19-му році. Ми в 91-му році не встановлювали відносини. Ми відновлювали дипломатичні відносини з багатьма країнами, а їх було понад 30-33 фактично дипломатичні представництва в Україні впродовж 17-21 років, ну, 19-го до вторгнення в Київ більшовиків. Ну і очевидно, ми вже бачили, попрошу наступний, Колумбарій, це теж є не лише місце, попрошу наступний кадр, не лише місце пам'яті українців чи співробітників і студентів дипломатичної академії, господарської академії у Подібрадах, але є і місце пам'яті української дипломатії, оскільки вони були і дипломатами. Попрошу наступний кадр. Я дуже люблю цей кадр. І я хотіла би сказати, що ми зараз розпочали великий проєкт, присвячений жінкам у дипломатії. Буде називатися, в 16-му році ми розпочали таке жіноче обличчя української дипломатії. Зараз ми перейшли на рівень міжнародний, і це буде видання «Жіноче обличчя дипломатії». Ви бачите Олександру Оконор-Вілінську, дружина Олександра Вілінського, першого нашого консула у Швейцарії, а потім проректора господарської академії. І Олександра Вілінська завжди була з ним і перекладачем, і викладачем. І унікальна родина, очевидно, ви знаєте її долю, після смерті чоловіка вона покінчила з собою. Зараз нарис про цю унікальну жінку. Вона фактично була першим автором роману про діяльність української дипломатичної місії. Уже опублікована у Польщі, що мені приємно. І я заохочую звернутися до нашого сайту, ознайомитися із публікаціями про українських жінок-дипломатів. Цей проект підтримують практично всі видання періодичні, які підтримують тему публічної і взагалі дипломатії. Попрошу наступний кадр. І якщо говорити про місця пам'яті, то очевидно треба говорити і про місця, де відбувалися гастролі капели Олександра Кошиця, саме той період, коли вони були, коли вони виїхали як представники Української Народної Республіки, як представники України і піснею несли розповідь про Україну, і зали аплодували стоячи українській капелі. Інше питання, коли вони вже переїхали до Сполучених Штатів Америки. А на території Чехії відбувся перший концерт, і вперше було виконано Щедрика. І надзвичайна дипломатична місія УНР у Чехії допомагала, і, зокрема, Бочковський Ольгерт долучився до організації перебування українських співаків, і голова місії Славінський. Вони потребували фактично всього, і одягу, і їжі, і дуже низьке було фінансування, і періодично вони то отримували і рухалися далі, і це був тріумфальний, всім відомо вже, багато про це Тіна Пересунько пише, багато, гарно, популяризує діяльність, Український інститут підтримує. Отже, я вважаю, що на тих театрах, де відбувалися такі дуже важливі концерти Кошиця, так само мають бути меморіальні дошки. Ми зараз працюємо над тим, щоб у Базелі була ця меморіальна дошка. І очевидно, що було би добре, щоб і у Празі була ця дошка. Хочу звернути увагу так само на слова Оксани Розумної, дипломата і письменниці, поетки, попрошу далі, про те, що важливо не плутати розуміння культурної дипломатії з будь-якою іншою діяльністю, що виходить за національні межі. Не можна розмивати поняття. Головна місія культурної дипломатії, як напряму публічної дипломатії, це
підтримувати, формувати в уявленні закордонного суспільства уявлення про Україну як сильну, красиву, культурну державу. От що найважливіше. І цим займалася місія, це була велика місія Кошиця. На відміну від тієї позитивного заряду, яке несла от саме ті перші наші публічні дипломати, тоді ще назви такої не було, ні публічна дипломатія, ні культурна дипломатія. Радянська культура несла абсолютно інший, будь ласка, наступний кадр. Ми бачимо такі примусові фото, і перші культурні так звані дипломати – це були військовий хор. Хоча тлі русские війни, ми вже переконалися, і на відміну від розуміння культурної дипломатії, радянська культура несла чітка політичну пропаганду, запропаговувала сприймати нерівність у відносинах між країнами, її домінування, і неможливо було за діяльності культурних діячів створити об'єктивну картину, як зауважував один із істориків швейцарських. Хочу ще, попрошу далі, хочу звернути увагу на слова двох дослідників публічної дипломатії Ковена і Арсена, що публічна дипломатія складається з монологу, діалогу і співпраці. Оце і є наше завдання. Ми розповідаємо, ми спілкуємося, а далі є наступний крок. Я хочу побажати, щоб після розмов на сьогоднішній конференції були наступні кроки, щоб була результативність оцих наших розмов професійних і важливих. І виділяючи публічну, Гілбоа, відомий дослідник публічної дипломатії, традиційну публічну медіадипломатію, дипломатію журналістів-посередників, так само хочу наголосити на тому, що має бути спілкування не лише в колі істориків, що має бути спілкування із журналістами, оскільки популяризація наших досліджень надзвичайно важлива, не може замикатися тільки в колі істориків. Ці речі пов'язані із маркуванням місць пам'яті, із важливими моментами української історії, мають бути відомими суспільством. А це через посередництво зазвичай саме журналістів. Ну і не можу я не сказати про цей момент, який торкається публічної дипломатії в умовах війни. І науковці, і журналісти зараз несуть ту місію розповіді правди, ту місію, яка має фіксувати злочини рашистів, для того, щоб ми далі знали, наші покоління розуміли, що було зроблено Росією з малої літери і з нашою незламною країною. Будь ласка, наступний кадр. І фактично сучасна дипломатія, публічна дипломатія війни – це найголовніше її завдання, це спростування сучасних російських фейків, так як істориків завдання спростування історичних фейків і фіксування правди. Це є місія, це, до речі, мій син. На екрані місія проєкту «Війна в притул». Кожен злочин буде зафіксований і кожен злочин буде доказом під час суду над рашистами. І я впевнена, що що б ми не робили, ми маємо чітко знати нашу мету. Мету маркування місць пам'яті, якщо ми говоримо сьогодні про цей напрямок, як напрямок публічної дипломатії, обґрунтування цих місць пам'яті в історичних дослідженнях, спростування історичних фейків. І зараз чи не найяскравішим прикладом цифрової дипломатії є, будь ласка, наступний кадр, виступи нашого президента на всіх майданчиках. І я впевнена, що цей жест ми зможемо всі зробити. Ми переможемо. Дякую за увагу. Прошу, якщо є питання.
питання до пані Ірини. Я перепрошую знову із своїми 5 копійками. Дякую, пані Ірині, що згадали про наше давнє знайомство, ще пригадується Луцьк, якийсь там з'їзд істориків. Ви дуже слушно зауважили те, що робимо ми, науковці, воно повинно бути відомим широкому загалу. І в Україні, і поза межами його. І я буду говорити далі в своєму виступі про те, що 21 століття – це століття цифрових технологій, це час, коли людина, де б вона не знаходилась, може закачати мобільний застосунок і з ним подорожувати по світу. Зараз популярними є подорожі не групові, а індивідуальні. І ось та інформація, яку ми збираємо, і я в університеті працюючи, даю відповідні завдання студентам, хоча я теж про це скажу, що не всі адекватно ставляться, тому що я говоритиму про чехів в Україні. Так ось, наприклад, ті чехи, які в 19 столітті, ще до того, як як його назвати, дійсно, навіть не з маленької букви, а з мікролітери цього сусіда, мені закидають, що вони позиціонували себе росіянами, і не можна в такий час давати нам такі завдання. Але я їх направляю в те русло, про яке ми, науковці, і говоримо. Шукайте документальне підтвердження того, що, скажімо, той, хто із родини обрусілих чехів, себе позиціонував з росіянами і казав, що всі свої досягнення він, і знову ж, це була Російська імперія, Совєтський Союз є, тому що Російською імперією колись вона була. Я до того, що вся ця інформація, яка є, і яка, на жаль, поки що, от ви сказали про те, що в друкованих виданнях вона повинна бути в електронному вигляді, вона повинна бути в широкому доступі, вона повинна бути доступною всім. І всім, і саме з підкресленням того, що дійсно українці дуже багато зробили. Ми не вміємо, повертаючись до Богдана Горелишина, не вміємо себе шанувати. Тобто наше, і не лише наше, та ж Росія привласнює, видає за своє. Ми мовчки, як то кажуть, втираємось і все. Навпаки, тут треба, як то кажуть, тут не толстовство. Тебе по лівій щоці вдарили, правий підставляй, борони Боже, тут навпаки треба. Бо вони тільки розуміють силу, і цю силу, але силу, як називається, тактовну силу, силу, м'яку силу, от ми повинні показувати. От дуже багато українських місць поза межами України, але про ці місця, на жаль, не знаю, широкий загал. Я знову ж повертаюсь до Юні, з якою маю справу, це страшне невігластво. Я не закидаю школі, тому що ось пані Наталя Аксьонова може розповісти, як попівство православне московське працює і, відповідно, в ті голови вчителів навіть вкладає, що вони вибирають собі православну Україну, а не культурну дипломатію і, як кажуть, добросусідство або такі речі. Тобто все це повинно лягати, і тут, очевидно, наша співпраця повинна бути, наприклад, Федоров, як він там називається, міністр цифрової інформації, на них, на цих людей виходити з тим, щоб робити цю інформацію, яка є в нас. І ми, на жаль, тішимось тим, що от у нас 19 чоловік, я дивлюсь, збирали з тих, хто на конференції, а це повинні знати тисячі і мільйони людей. Тому дякую дуже, пані Ірина, дуже цікаво, звичайно, і, як кажуть, капелюха і скинув і розтоптав. Пане Ігорі, дякую. Якщо можна, я відповім. Я абсолютно підтримую те, що ви говорите, і я думаю, то є наше завдання. Але прикладом цього російського походження і боротьби з ними, боротися потрібно, і то виходить. Є наша, наприклад, діяльність у Ніці. У Ніці є прекрасне товариство українців, і мені вдалося знайти там могилу Євгена Деслава, якого поховали на російському цвинтарі, і росіяни писали, що це русський режисер і митець. І ми поміняли на могилі могильну плиту МЗС. Наше фінансувало посольство долучалося до того, і тепер на російському цвинтарі є могила українського режисера. І про це багато писали журналісти. Оце вся співпраця. І дипломатів, і науковців, і журналістів, це має бути ефективний такий кулак. Інакше оці 19 чоловік, які в нас є, це дослідники прекрасні, але або ми виставляємо на якихось майданчиках партнерських ці розмови, або ми поширюємо завдяки журналістам. Зараз це є публічна дипломатія. От я абсолютно з вами згодна. Дякую.
де кажуть, дві копійки додам. Мій студент колишній, не перший рік мешкає в Ірландії, є до війни, я питав його, чи ірландці зацікавлені у відвідуванні України через те, що тут є багато місць, пов'язаних саме з ірландцями. Зокрема, Діонізі Маклер, або його тут знали як Міклер, це садівник, будівничий садів, парків. Він сказав, що ні. Ірландці навіть своєю історією не цікавляться. Але після війни він там волонтерить, він сказав, що багато ірландців хотіли приїхати в Україну просто тому, що вони знають про неї. І я йому знову ж закидаю, кажу, а якщо вони захотіли би, то, ну, звичайно, це туристським фірмам нашим буде заробіток гарний, але і подавати ту інформацію про їхніх співвітчизників, які тут в Україні мешкали і залишили по собі дуже гарний слід. Бо не йдеться про те, то вона, знаєте, німців завжди ототожнювали з фашистами, нацистами і так далі. Але я свого часу навіть Голові Ради німців України говорив про те, що якщо б ви, наприклад, ініціювали і те, що у них навіть вони дійсно декларували те, що, скажімо, Веніаміну Корту за тими принципами, які він виробив, зараз працює на наукову бібліотеку України імені Вернадського, головне наш, ну, головна книга збірна, тому що книжкова палата там трохи більше книжок. Але то була заява навіть при дружині посла на той час Німеччини в Україні, але так нічим це і залишилось. Тобто реабілітація через пошанування. Тобто я німцям запротував, ну, але там от громадські організації, я про це буду говорити трохи, ну, у своєму виступі. І це дуже добре, але це, як кажуть, точкові речі, про які ви сказали. Це. Шановне товариство, наразі я запрошую до слова поважну дослідницю, яка представляє дружню нам Литву, кандидатка історичних наук, Вільнюський університет, Тетяна Боряк. Прошу до слова. Дуже ще раз дякую за запрошення. Ну, бо це така ця тематика, це такі для мене особисто вітання з минулого, бо я займалася празьким архівом і так трошки йшла зараз цієї теми. Але я хотіла би поділитися з вами результатами свого багаторічного дослідження. І запропонувати, власне, як пані Ірина говорила про це поховання, яке є тим своєрідним спробою оцінити той феномен української еміграції міжвоєнного періоду в Чеській Республіці, да, з точки зору поховань, та й не тільки, і взагалі не тільки у Чеської Республіки, то я пропоную поглянути на феномен української еміграції крізь призму їхньої архівної спадщини. Отже, це моя монографія. Наскільки я знаю, вона доступна на сайті Чтиво. Кому буде цікаво, можна познайомитись. І якщо якісь питання, то, будь ласка, звертайтесь, бо в мене накопичений багатий архівний матеріал з тематикою. І от уже теж сьогодні згадували про важливість постатей, які в той важкий період еміграційний робили те, що вони робили, і робили це цілим на майбутнє, з тим, щоб залишити результати своєї діяльності для своїх нащадків. Ось це фотографія Аркадія Животко, бо якщо ми говоримо про феномен празького архіву, да, тобто про документальну спадщину української еміграції воєнного періоду, передусім у Чехословацькій Республіці, то йдеться про дві установи, які акумулювали документальну спадщину. Це був український історичний кабінет, який очолював Аркадій Животко, якого ви бачите на екрані. І друга установа – це був музей визвольної боротьби України, який очолював Дмитро Антонович. І ось Аркадій Животко, звичайно, він розумів, що він не може залишитись після приходу червоних в Чехословацькій Республіці. Він продовжив свій рух на захід, тікаючи Совєтів. І ось у табор для приміщених осіб продовжував свою роботу. І також ви бачите його висловлювання, яка так характеризує настрої, ну, дає так нам можливість оцінити настрої діячів, які працювали з вірою в те, що
скоро впаде, вони зможуть повернутися. Ну і от минулося, лишився лише спомин. Але от знову ж таки повторюю, Аркадій Животко, як і Дмитро Антонович, його помічник Симон Наріжний, вони доклали величезних зусиль для того, щоб зберегти історію. Передусім їх цікавило, звичайно, період Української революції, чому вона не змогла бути виграна, як так сталося, що її програли, і потім, звичайно, міграційний період. Ось це фотографія Дмитра Антоновича і Симона Наріжного, які очолювали музей визвольної боротьби України. І я розглядала Прайський архів в контексті взагалі архівів України, пані Ірина теж займається цією проблематикою. Ось ви бачите визначення, як я підходила до визначення Прайського архіву. Фактично, таким парадоксальним так сталося, що ми маємо оцінку феномену діяльності української еміграції і її спадщини документальної оцінки, яка була надана радянською владою і фактично спецслужбістами, які ретельно відстежували діяльність української еміграції міжвоєнного періоду і повоєнного. От, і, звичайно, їх дуже цікавила Прага, взагалі Чехословацька республіка. І вони, звичайно, докладали зусиль для того, щоб перемістити ці документи до України, оскільки вони планували світову революцію і в їхній світовій концепції, яка не дуже помінялася, як ми бачимо. До сьогодення, то вони планували використати ці документи для суду над ворогами народу. І ось це стало мотивацією для їхньої роботи, для того, щоб перемістити ці комплекси в Україну. І ось ми бачимо характеристику, яку давали архівісти, які працювали над допрацюванням уже переміщених масивів в Україну. І ось тут я також дуже така, вже про цвинтарі говорили, ось ще є згадка про цвинтар трошки в іншому контексті, як оцінював Симон Наріжний колекції цього музею, що ці всі пам'ятки, архівні колекції, бібліотечні, вони зберігалися в музеї як гроби дорогих покійників, а цілий музей був як один великий український цвинтар, на якому були поховані сотні значних діячів, відомих і не дуже, діячів з цілого світу. І вони були різних ідеологій, фахів, станів, ділянок людської праці, дачі, долі, але що їх поєднувало, це любов і посвята для України. І от якщо говорити про те, що вдалося зробити емігрантам, то особисто мене дуже вразили колекція, яка зараз зберігається в музеї літератури і мистецтва України, колекція обкладинок, які демонструють включеність української традиції мистецької до західноєвропейської. Да, якщо ми пригадаємо, що в радянському періоді насаджувався соцреалізм, щоб дивитися на ці творчості і мистецтва, які пропонували українські мігранти, то, звичайно, це два різні світи, і залишається тільки гадати, щоб як би розвивалась Україна, якби ці люди не були сильно висмикнуті і заборонені до
до навіть пригадування на те, щоб до інтеграції в інтерсі. Виражають також фотоальбоми, які зберігаються в кінофотофоноархіві, і там вдалося зібрати фотографії, які пов'язані з діяльністю таборів для переміщених осіб після Першої світової війни. Виразно українські мотиви, які пов'язані з визвольними змаганнями. Ось таборити військовополонених людей, який було збережено для боротьби України в 21-му році. Ось так виглядала виставка. Це одна з одна вкладинка, яка хоча 100 років пройшло, але ми бачимо, що в контексті сьогоднішньої війни мотиви такі досить голосні тому, що відбувається зараз. І ілюстративний ряд, який пов'язаний з діяльністю навчальних закладів, середніх українських гімназій в Мотопіанах, пластові організації. Бачите, як з українськими державними символами, заборонених на Великій Україні, йдуть по Карлу Густу, де українська молодь. Навчальний процес. Ось це така дуже цікава листівка, там, яка пов'язана з релігійними мотивами, але зображення на ній є. І як я вже згадувала, звичайно, що радянська влада не могла залишити це документальне мости без уваги. І крім безпосереднього інтересу діячів в Чехословацькій Республіці після того, як підійшла Червона армія, СМЕРШ, контррозвідка, ті, хто не захотіли або не встигали тікати далі на захід, які думали, що можливо через їхній поважний вік їх вже не будуть чіпати. Ось бачимо постанову на арешт Хлогана, і крім людей, як я вже згадувала, уже у березні 45-го році йшлося про те, щоб срочно сообщити подробну характеристику матеріалу українського архіву, полученого в дар. Ну, отриманого, це звичайно правда, тому що колекції українського історичного кабінету було переміщено з порушенням тогочасного законодавства чехословацького, тому що, скажімо, навіть ті люди, ті українці, які передавали свої колекції до українського історичного кабінету, вони зазначали, що ці колекції можуть опинитися лише у вільній Україні, якщо після того, як уже не буде більшовизму, і це було також порушенням внутрішнього законодавства Чехословацької Республіки. Ну, але, звичайно, що це нікого не обходило. І ось навіть збереглися фотографії, як вантажні документи української еміграції і це до України. Ну, єдиним позитивом можна назвати те, що документи ці все-таки переміщались до України, а не до Москви. З трофейними цінностями. Ось тут хотіла проілюструвати ці два паралельні світи, да, нібито українські, але насправді такі абсолютно різні і дійсні паралельні. Да? Ось, скажімо, фотографія з матуральних курсів в Підібрадах з Тризубом і, з іншого боку, це виступ директора історичного архіву в Києві в 49-му році з бюстом Сталіна зі слоганом «Да здравствує вождь совєтського народу». Якщо говорити про те, що стало результатом роботи українських архівістів
з Сибраським архівом, з тим документальним масивом, який було приміщено, то робота велась надзвичайно інтенсивно. Єдине, що частина результатів цієї роботи була знищена. Тобто ми знаємо, що складалися характеристики на фонди, характеристики на українських так званих біоемігрантів, на фондоутворювачів особових фондів, складались різні види довідок, складалися різні види списки оглядів, то фактично, ну, практично ці всі види не збереглися, крім історичних довідок, які було приєднано до справ фондів. І, до речі, якщо їх можна замовляти разом зі справою, можливо, там буде якась інформація, яка буде корисна досліднику. От картковий облік – це складання карток на діячів. Оця картотека збереглася, я скажу про неї трошки далі. Ось, тобто це була величезні зусилля були кинуті на опрацювання цих масивів, а якщо пригадати, що поверталися до України і трофейні архіви, не трофейні, а архіви, які були переміщені в евакуацію, тобто потрібно було робити надзвичайно багато, і ось в тій всій ситуації величезні зусилля були кинуті саме на роботу з еміграційними колекціями для оперативних, як вони тоді називалися, потреб, да, фактично для підготовки такої бази з метою подальшого суду над цими ворогами народу. І ось якщо говорити про вже конкретні результати оперативної розробки архіву, Празького архіву, то ми маємо документи сьогодні в низці українських архівних установах. Це, звичайно, що найбільший сегмент зберігся в ЦДАГО. В ЦДАГО переважно опинилися документи МВБУ, тобто Музею визвольної боротьби України, а в ЦДАГО основний сегмент колекції – це колекції з українського історичного кабінету. В Музей літератури і мистецтв було передано книжкову графіку, вже згадувані обкладинки, кінофотофон отримав фотодокументи. Отже, збиралися історичні довідки, як я вже згадувала, які можна просити разом зі справами певного фонду. І ось картотека на контрреволюційні елементи. За моїми обрахунками, вона нараховує близько 110 тисяч карток. Це близько 100 тисяч учасників українського визвольного руху першої половини ХХ століття, які були кваліфіковані як контрреволюційний елемент, як вороги народу. Вона так і називалася, картотека на контрреволюційний елемент. І хотіла би сказати, зберігається вона з ЦДАГО України, і вона, звичайно, ще не є інформативною для таких відомих діячів, ну, бо ніякої нової інформації вона не дає. Але якщо ви займаєтесь дослідженням, і трапляються у вас дані, чи ви не можете знайти дані про якогось діяча, то якраз ось ця картотека може стати у пригоді, тому що туди виписувалась інформація про всіх тих діячів, які зустрічалися у фондах. Тобто, можливо, це дасть змогу якомусь досліднику знайти інформацію про не дуже відомого діяча, уточнити якісь біографічні дані, знайти про нього інформацію, по якому фонді може міститися інформація про нього. А також хотіла сказати, що не дуже відомою є бібліотечна колекція, яка бібліотечні колекції Українського історичного кабінету і Музею визвольної боротьби України, які опинилися в Державній науковій архівній бібліотеці, яка це колишня науково-довідкова бібліотека при архівному управлінні, тобто на Солом'янці вона знаходиться. І туди, тобто це був колишній спецхран, ну, в тому числі там знаходився спецхран, і туди якраз в той спецхран колишній були передані
бібліотечні колекції, тому що, власне, радянські архівісти, працюючи з цим документальним масивом, вони порушили базовий принцип архівознавства. Це йдеться про те, що потрібно дотримуватись цілісності фондів, які були моторені певним фондоутворювачем. То, оскільки мета ставилася зовсім інша, не наукова, а судова чекістка, так би мовити, то абсолютно безбожно з порушенням усіх норм і правил архівної науки ці фонди дробилися, розпорошувалися, і таким чином ось те, що ми сьогодні маємо, це не має нічого спільного з первісною структурою колекцій, як вони створювалися в українському історичному кабінеті і в музеї визвольної боротьби. Але, знову ж таки, парадоксально для українських дослідників це є таким певним полегшенням, тому що фонди структуровані за інституційною ознакою фондоутворювачу, да, тобто ті інституції, є фонд Українського вільного університету, фонд Господарської академії в Підібрадах і так далі, а є фонди особового походження, куди приєднували всі документи, які були пов'язані з тією чи іншою особою. Так от, у ДНАП, в архівній бібліотеці, є якраз і зберігається бібліотечний сегмент обох установ Українського історичного кабінету, Музею визвольної боротьби, а також інших імміграційних інституцій з Європи, і там є надзвичайно цінні колекції, є газетний фонд, є журнальний фонд, є книжковий фонд, і в книжковому фонді трапляються згадки про є видання з екслібрисами низки діячів, є адреси, Є дарчі написи, надзвичайно цікаві. Єдине, що коли я працювала з цим фондом, я мала очікування, що дарчих написів буде набагато більше, їх не так багато. І це, вочевидь, пов'язується з останнім пунктом, це нищення частини колекцій, тому що там було кілька хвиль, така найбільша була у 80-х роках уже, коли у зв'язку з нестачею місця було видано вказівку на утилізацію морально застарілих, дублетних і таких, що не мали наукової цінності або практичного значення матеріалів. І є підозра, що якраз значна частина колекцій, які мали якісь маргіналії, автографи, екслібриси, дарчі написи, якраз були знищені в ході цієї кампанії з метою вивільнення місця, тому що було знищено просто на десятки тисяч дублетних видань. Тобто значна частина, на жаль, культурної спадщини друкованої була таким чином втрачена. Ось, ну, не можу, знову-таки, мені дуже подобається це видання. Модерна книжкова українська графіка 2008 року, якраз, яка була зроблена на основі обкладинок з фондів Музею визвольної боротьби України. Ось так виглядає накладна паперова печатка Українського вільного університету. Їх збереглось дуже багато в книжковому фонді ДНАП. Це вже згадані фотоальбоми. Ось це приклад картотеки, про яку я говорила, це на Григорія Лесницького. Ось, тобто, ще раз повторю, якщо це не дуже відомий діяч, то, можливо, ця картотека може стати у пригоді з уточнення певних біографічних даних. Відповідно, ось якраз ці цифри, вони і демонструють ось той феномен Празького архіву, як кінцевий продукт діяльності української еміграції міжвоєнного періоду, той неймовірний потенціал
культурницький, освітній, науковий та активна політична діяльність, яка провадилась. Ось тому, що загалом було сформовано понад 300 фондів. Це тільки ті фонди, які були беззаперечно мною віднесені до Празького архіву, тобто це те, що було витворено саме в містах Міжвоєнної Чехословацької Республіки. Також ще частина фондів, до речі, які якраз були пов'язані з політичною діяльністю, з діяльністю політичних партій, вони були вилучені і передані, як це не дивно, до Москви. Тому в цьому сегменті Празького архіву практично відсутня діяльність про політичну діяльність. Відсутні документи. Дуже дякуємо, пані Тетяно. Дуже вам вдячні за вашу доповідь. А, і ось уже кінцеві цифри, це понад 30 тисяч одиниць, тобто справ. Ось ми маємо і також різні сегменти в різних архівах. І, отже, будь ласка, якщо в Чехословацькій республіці також ми маємо сегменти, які зберігаються в різних установах. Я також їх намагалася виявити. Ось, ну і вкладинка «Гуртуємося», яка також актуальна на сьогодні. Знову ж таки, уже закінчую, що ми маємо такий парадокс з Празьким архівом, що створювався він з метою збереження культурної спадщини, використано його було, вірніше, намагання використати радянську владу з абсолютно іншою метою, з протилежною для переслідування тих самих діячів, які фактично своїми руками відкладали документи про свою діяльність, але врешті-решт з кінця 80-х років ці документи до нас повернулися не повністю, частково знищені, частково роздріблені, залишені в Чехословацькій, уже в Чеській Республіці. От, але тим не менше ми маємо цей масив, який демонструє той потенціал, який було реалізовано, наскільки це було можливо в тих умовах. Дякую, буду рада за питання.